Римо-католики Львова готують тимчасові будинки для переселенців. У селі Любеля, неподалік Жовкви, у душпастерському осередку двох львівських парафій – митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії та парафії Божого Милосердя – завершуються будівельно-ремонтні роботи в будинках, призначених для тимчасового проживання. Вони призначені для сімей, які втікають від війни і потребують житла. Виконувати будівельні роботи допомагають волонтери. Віталій та його товариш із Запоріжжя, які привезли своїх дружин і дітей до Львова на початку березня. Також тут трудиться пан Рафал, який приїхав допомагати українцям із польського міста Гдиня. А ще велику допомогу у зведенні будинків для тимчасового проживання біженців надали місцеві парафіяни Любелі. Завдяки благодійникам із Польщі, серед яких польська фірма «Опочно», за сприяння пана посла польського сейму пана Роберта Телюся, будинки тимчасового проживання вже обладнані сантехнікою та до них підвели комунікації. Невдовзі парафіяльний осередок Любельні, поблизу Жовкви, буде готовий прийняти людей, які втекли від війни і потребують даху над головою. Звати Віталій, з міста Запоріжжя, приїхав з сім'єю ще на початку травня. До цієї роботи займався на складі гуманітаркою. Це був склад від «Даймо надію». Півтора місяця ми вантажили ЗСУ, інші благодійні організації, там волонтерів, які передають допомогу. Тобто, ну, працювали з тим, хто потребує допомоги. Так як фонд закінчив свою роботу, треба було щось робити далі. Катедра запропонувала працювати, робити... Що це в нас буде, я не знаю. Я не будівельник. Ну, робимо, що можемо. Треба, ну, щось робити, бо, ну, інакше ні. Та де ви зараз живете, скажімо? А зараз живемо на катедрі.